Вітаю! Сьогодні ми розглянемо аналіз ABC, X і Z. Аналіз як інструмент управлінських рішень. Зосередимося на управлінні асортиментом, запасами, сировиною та клієнтами. Мене звати Микола Кедик. У минулому виконавчий і операційний директор, керівник напрямів аналітики, IT, маркетингу та продажів, спеціаліст з автоматизації обліку і управлінської звітності. Власне, це й дозволяє мені розуміти бізнес із різних боків і допомагати йому. За 20 років я запустив і перебудував більше десятка бізнесів – виробничих, торгових, дистрибуційних, логістичних. Багатофакторний ABC, про який йтиметься, я свого часу будував на асортименті автозапчастин у 56 тисяч позицій, а управління дебіторкою було окремим великим проєктом. Прострочену заборгованість там вдалося скоротити з 67% до 18%. АБЦ для мене – це не просто таблиця, а потужний інструмент для збільшення прибутку. Операційна аналітика допомагає бізнесу зрозуміти свої дані – маржа, попит, запаси. Я працюю з усіма рівнями систем – від планування ресурсів підприємства до автоматизації, перевіряючи все на практиці. Почну з твердження, яке для багатьох власників і керівників звучить як вирок. Компанії гинуть не від поганого фінансового результату. Вони гинуть від касового розриву. Проблема касового розриву є критичною для бізнесу. Компанії можуть мати прибуток на папері, але без реальних грошей на рахунку. Касовий розрив виникає, коли прибуток на папері не відповідає реальним грошам на рахунку. Компанія може зупинитися через відсутність коштів для оплати постачальникам, оренди чи зарплати. Гроші часто заморожені на складі, товарі або в дебіторській заборгованості. А це, в свою чергу, може призвести до зупинки діяльності. І ось де корінь проблеми. Ми звикли дивитися на оборот, але оборот, бруку, це не прибуток. А прибуток на папері, броко, це ще не гроші в касі. Між цими трьома речами лежить велика відстань, броко. І недарма бухоблік дав нам подвійний запис і не один звіт, а 3. Фінансовий результат, грошовий потік і баланс. Бо це 3 різні питання. Фінансовий результат каже, скільки ви заробили на папері. Грошовий потік, броко, чи ці гроші реально дійшли. А баланс показує, де вони застрягли. Касовий розрив виникає саме тут. У фінансовому результаті, броко, впевнений плюс, а гроші тим часом заморожені. І замерзають вони найчастіше там, де ви тримаєте багато низькомаржинального і непередбачуваного товару. Броко, чого звіт за оборотом просто не покаже. Тож запитайте себе, за яким показником ви оцінюєте свої товари і клієнтів? Майже завжди за оборотом, бо це найлегше порахувати. А найнебезпечніші місця бізнесу так і лишаються в сліпій зоні. І це не лише про небезпеку. Поряд із касовим розривом власник щодня стикається з потоком рішень. Чи можу я рости? І куди саме? У що вкладати гроші? А що згортати? Чого закупити більше, а чого менше? Чому ось цього замовили замало і воно скінчилося, а ось те лежить на складі і не продається? Без надійних даних усі ці рішення – здогадки. А кожна невдала здогадка обертається або замороженими грошима, або втраченою можливістю. Тому керівнику і менеджерам потрібне не відчуття, а інформація, щоб ухвалювати рішення свідомо і не доводити справу до розривів. Інструмент, про який йдеться, навряд чи стане для когось відкриттям. Це ABC-аналіз. Один із найпростіших і найпоширеніших, що існують. Цілком можливо, дехто з вас уже ним користується. Але мати інструмент і вміти ним користуватися – різні речі. Сам по собі ABC – проста ідея. Уся цінність не в ньому самому, а в тому, як його читати і де застосовувати. І саме це я хочу показати, що цей простий інструмент працює в дуже різних місцях бізнесу. На товарах і сировині, на наборах, на клієнтах і дебіторці. І що при правильному читанні він починає відповідати саме на ті питання, з яких ми почали. Де застрягають гроші, у що вкладати, що купувати, чого замовили замало і чому щось лежить непроданим. Товар може бути сильним за одним показником і слабким за іншим. І саме ця невідповідність каже про нього найбільше. Ми ще не раз до цього повернемось. Пояснюю на прикладі, який кожен із вас бачив сотні разів. Молоко в супермаркеті. За кількістю це безумовна категорія А. Його беруть усі і щодня. За ціною це воно дешеве. А за маржею? Теж це. На молоці майже не заробляють, а часто й продають у нуль чи в мінус, спеціально, щоб затягнути людину в магазин, де вона візьме ще десяток прибуткових товарів.
Подивіться, що сталося. Окрема буква збрехала. А за кількістю звучить чудово. Товар-лідер, усі його беруть. Але щойно ви ставите поруч маржу С, вмикається зовсім інша, управлінська думка. Один і той самий товар виявляється лідером за кількістю і дрібним за прибутком водночас. І саме в цьому розриві між вимірами живуть ваші гроші та ваші рішення. І ще один приклад, на який майже ніхто не дивиться. Уявіть два товари, що приносять однаковий прибуток. Тільки один дає його з високою маржею і невеликою кількістю, а другий з низькою маржею, але великим обсягом. На рівні прибутку вони рівні, а насправді ні. Щоб дати той самий прибуток, низькомаржинальному товару потрібен у рази більший оборот. А більший оборот – це більше податкове навантаження, особливо на спрощеній системі, де податок рахується саме з обороту. Більше операцій і обслуговування. А якщо це виробництво, то ще й більше сировини, виробничих циклів і відходів. Той самий прибуток обходиться бізнесу дорожче. Два товари, однакові на папері, насправді коштують вам по-різному. Принцип Парето стверджує, що близько 20% позицій забезпечують 80% результату. Наступні 30% позицій дають 15% результату, а решта 50% – лише 5%. Ці пропорції є орієнтиром, а не жорстким правилом. Одне лишається незмінним – одного показника тут замало. Тож логічно дивитися на кілька вимірів одночасно. Замість одного критерію беремо 3. І не випадкові, а 3, що дивляться на товар із принципово різних боків. Перший вимір – кількість. Як часто і багато продається ця позиція. Це про трафік, про оборотність, про присутність на полиці і у звичці покупця. Другий – ціна. Наскільки дорога сама позиція? А. Дорогі преміальні товари. С. Дешевий масовий товар. Окремо від кількості ціна каже багато. Дешевий товар може йти величезним обсягом, а дорогий – поштучно. Третій вимір, і він найважливіший – маржа, внесок у прибуток. Це те, що насправді годує бізнес. І за моїм досвідом, це те, що найчастіше рахують аби як, або не рахують зовсім. Три виміри, кожен із трьома рівнями А, Б, С, дають 27 можливих комбінацій. Але головне не їх кількість, а те, що вони не дублюють одна одну. Товар може бути великим за кількістю, але низьким за ціною і маржею. Ми це щойно бачили на молоці. А може бути дрібним за кількістю, зате високим за ціною і маржею. Преміальна позиція, яку купують рідко, та кожна продажа цінна. Кожне таке поєднання – це окрема управлінська ситуація. Ось як це виглядає повністю. 27 профілів товару за трьома вимірами. Від сильного за всіма – А, до слабкого за всіма – С. Наприклад, рядок 9 АЦЦ – це наше молоко. Беруть усі, товар дешевий, а маржа низька. Тут варто зробити крок у бік. Із трьох вимірів два прямо створюють прибуток. Фактично прибуток від позиції Д – це її кількість помножена на маржу. Ціна впливає на маржу, але в саму формулу прибутку окремо не входить. Тож сховаємо ціну на хвилину і подивімося лише на пару, що вирішує гроші – Д – кількість і маржу. Залишається чиста матриця 3 на 3, 9 пар. По одній осі 3 рівні кількості, по іншій 3 рівні маржі. 4 кути цієї матриці Д – це по суті 4 типи товару. АА – багато і прибутково, ваша основа прибутку. АЦ – багато, але майже без маржі, це наше молоко. СА – навпаки, мало, зате високомаржинально, преміум, який легко не помітити. А СЦ – мало й неприбутково, кандидат на виведення. Зверніть увагу на діагональ. АА приносить гроші, СЦ лише тягне витрати. А два протилежні кути АЦ і СА можуть давати однаковий сумарний прибуток. Багато помножити на мало приблизно дорівнює мало помножити на багато. Але це різні товари за характером і навантаженням на бізнес. Саме цю різницю ми бачили на прикладі двох товарів з однаковим прибутком. Досі ми з'ясовували, що продається, і скільки на цьому заробляється. Та для бізнесу не менш важливе ще одне питання. Ці продажі рівні і регулярні? Чи це разові сплески у великому обсязі? Стабільність проти мінливості або передбачуваність попиту. Це ще один вимір, і він стоїть осторонь від попередніх трьох. У класифікації його позначають літерами X, Y, Z,
а вимірюють коефіцієнтом варіації, наскільки сильно коливаються продажі від періоду до періоду. Відповідь на це питання визначає цілком практичні речі. Скільки товару тримати на складі, наскільки критична тривалість поставки, що можна поповнювати автоматично, а що лише під замовлення. X – це стабільний попит. Товар продається рівно, передбачувано. Такий можна поповнювати майже автоматично і тримати мінімальний запас. Y – сезонний або трендовий. Попит коливається, але зрозумілим чином. Є хвиля, є пік, є спад. Тут потрібні прогноз і буфер під сезон. Z – хаотичний. Сьогодні густо, завтра пусто, закономірності не видно. Такий товар розумніше робити під замовлення і не заморожувати в ньому гроші. Зверніть увагу на принципову річ. X, Y, Z відповідає не на питання, наскільки це важливо, а на питання, як цим керувати. Це різні осі. ABC каже, скільки уваги товар заслуговує. X, Y, Z каже, яким способом цю увагу прикладати. А тепер додаємо передбачуваність до цих 9 пар. Множимо 9 на 3 рівні X, Y, Z і знову виходить 27. Тільки це вже не ті 27, що на початку. Ми прибрали ціну, найменш потрібну для цих рішень, і додали передбачуваність. Тож тепер кожна клітинка поєднує кількість, маржу і стабільність попиту. Те саме число, зовсім інша користь. Саме тут починається найцікавіше і найпрактичніше. Перш ніж розбиратися з усіма 27 клітинками, відповім на питання, яке мені часто ставлять. А чи обов'язково завжди тягнути всі осі одразу? Ні. Дуже часто найгостріший, найпрактичніший зріз – це взяти одну найважливішу вісь і перетнути її лише з варіабельністю. І найчастіше ця вісь – маржа. Подумайте, що дає таке перетинання. А, Б, С по маржі каже вам, наскільки позиція важлива для прибутку. X, Y, Z каже, наскільки вона передбачувана. А клітинка на їх перетині – це важливість, помножена на складність керування. Візьмемо два полюси, щоб відчути діапазон. Товар, що є А по маржі і X по варіабельності – це мрія. Він прибутковий і передбачуваний водночас. Такий можна сміливо ставити на автопілот. Точний план, автоматичне поповнення, мінімальний запас, тверді обіцянки клієнтам щодо строків. Єдина небезпека тут – самозаспокоєння. Він настільки зручний, що про нього забувають, перестають доглядати і конкурент тихо відгризає вашу маржу. Тому правило просте – автоматизуй, але не випускай з поля зору. А тепер протилежний полюс. Товар А по маржі і Z по варіабельності. Це найскладніша клітинка з усіх. Він прибутковий, але попит на нього хаотичний. І ось у чому драма. Він надто цінний, щоб дозволити собі його відсутність, бо кожен дефіцит – це втрачена дорога продажа. Але він водночас надто непередбачуваний, щоб тримати запас ефективно. Гроші замерзають на складі, є ризик списання. Це місце не для автоматики, а для ручної уваги. Що тут робити конкретно? Тримати страховий запас, але рахувати його не за стандартним сервіс-рівнем із підручника, а за вартістю дефіциту. Оскільки маржа висока, ви можете економічно виправдати більший буфер, ніж підказує формула. Якщо дозволяє час виробництва, робити під замовлення, тримати на складі не готовий товар, а універсальні компоненти, з яких швидко зберете потрібне. І мати гнучких, швидких постачальників. Тепер головне правило, заради якого все це говорилося. Розмір буфера і розмір вашої уваги дорівнює важливості, помноженій на непередбачуваність. Маржа помножена на варіабельність. Саме тому клітинка А по маржі, Z по варіабельності отримує найбільше ресурсу. Не тому, що вона найважливіша, і не тому, що найхаотичніша, а тому, що вона і те, і інше одночасно. І останнє. Так само можна перетнути з варіабельністю будь-яку вісь, залежно від того, яке рішення ви ухвалюєте. Маржа та передбачуваність визначають заморожені гроші на складі. X – стабільний, Y – сезонний, Z – хаотичний. A – автоматичне управління, мінімум запасу. B – стандартне поповнення, контроль за сезоном. C – тримати рівно, малий пріоритет, кандидат на виведення. І практичний момент, який напис не передає. Реальний важіль вивільнення грошей на AX – це не зрізання сервісу, а частота замовлень.
Оскільки попит стабільний, можна замовляти частіше меншими партіями з упевненістю, менший цикловий запас. І це тримає вкладені гроші низькими, без ризику для доступності. Кількість помножити на передбачуваність. Рішення про склад і логістику. Сітка щоразу та сама. Змінюється лише питання, на яке вона відповідає. Та сама матриця – це не лише на товарах. Ця оптика працює скрізь, де є багато однотипних об'єктів і обмежений ресурс уваги. Найкорисніший приклад поряд із товарами – дебіторка. Класифікуйте борги за двома осями – АБЦ за розміром боргу і XYZ за платіжною дисципліною, тобто наскільки передбачувано клієнт платить. Матриця одразу показує, де ваші гроші під загрозою. Борг X платить вчасно Y із затримками Z, непередбачувано A, великий тримати на оці жорсткіші умови – головна загроза розриву. Ручний контроль, ліміти Б. Середнє стандартне нагадування передоплата або гарантії – С. Малий не турбує, автонагадування передоплата або відмова. Зверніть увагу на клітинку від А до З. Великий борг від клієнта, який платить непередбачувано. Саме так прибуткова на папері компанія потрапляє в касовий розрив. Цей кут заслуговує найбільше уваги, а не той, хто винен найбільше взагалі. За тією ж логікою класифікують постачальників за обсягом закупівель і надійністю, а часом навіть менеджерів з продажу. Дві осі, матриця, фокус на найгострішому куті. Тепер повернімося до повної картини. 27 комбінацій. Для щоденного керування все одно забагато. Ніхто не тримає в голові 27 окремих стратегій. Це як надто докладна карта, формально точна, а користуватися нею незручно. А скільки взагалі брати вимірів, вздор – це теж ваш вибір. І залежить він від того, наскільки глибоко ви хочете зрозуміти свій асортимент чи будь-який інший зріз бізнесу. Для швидкого рішення вистачить однієї осі або пари. Хочете побачити картину об'ємніше – додаєте третю, четверту. Більше вимірів – детальніше розуміння, але й більше клітинок, які треба тримати в голові. Розумна глибина – та, якою ви справді скористаєтесь. Тому запам'ятайте головне правило роботи з матрицею. Вона – інструмент мислення, а не операційна панель. Її завдання не в тому, щоб видати вам 27 інструкцій, а в тому, щоб навчити бачити повторювані паттерни. І коли ви починаєте дивитися на паттерни, виявляється, що з усіх комбінацій реально працюють 6-7 архетипів. Пройдімося по головних, це найпрактичніша частина лекції. Назви в кожного бувають різні, тож опишу їх по суті. Багато, прибутково і стабільно – основа вашого прибутку. Захищати передусім і не допускати дефіциту. Ходове, але низькомаржинальне – те саме молоко. Тримати заради трафіку, а заробляти на тому, що людина бере поряд. Рідкісне, зате високомаржинальне. Його легко не помітити у звітах. Головне завдання – не дати загубитися і забезпечити наявність. Масове, дешеве і неприбуткове. З'їдає час, місце і логістику, нічого не даючи. Підняти ціну, ввести мінімальну партію або вивести. Дрібне, неприбуткове і нестабільне – першочерговий кандидат на виведення. Важливе, але непередбачуване, найдорожче в управлінні – страховий запас і ручний контроль. Це та сама клітинка, висока маржа, хаотичний попит, про яку ми вже докладно говорили. Досі ми говорили про готовий товар, але для тих, хто виробляє з призна за контрактом, для інших чи на власний склад. З призна картина не закінчується готовим товаром. Перед виробником стоять свої гострі питання – сировина, черговість виробництва, зберігання. І перше з них – стризна – сировина. І тут на нас чекає кілька неочевидних речей. Найперша – стризна – про гроші. Для готового товару ми ціну сховали. Прибуток роблять кількість і маржа, а не цінник. Для сировини навпаки, стризна. Тут гроші виходять на перший план, бо саме в матеріалах на складі заморожена велика частина обігового капіталу. Дивитися треба не на ціну за одиницю, а на частку, яку матеріал займає у ваших запасах і в собівартості, а помножена на регулярність споживання. Ця частка показує, де ваш капітал зайнятий постійно, стризна і без чого виробництво стане, бо матеріал увесь час у роботі. Та це ще не повна картина. Критичність сировини залежить не лише від неї самої. Її ранг не присвоюють, його успадковують. Ось чому. Попит на готовий товар незалежний, його диктує ринок, покупець. А попит на сировину залежний, його диктує ваш план виробництва, який своєю чергою залежить від попиту на готову продукцію.
Простими словами, сировина важлива рівно настільки, наскільки важливі продукти, у які вона входить. З цього випливають три механізми, які варто розуміти. Перший. Агрегація знімає вагу з ціни. Уявіть дешевий компонент, скажімо, якийсь загусник чи гліцерин, який входить у 40 ваших рецептур. Сам по собі він копійчаний, класичний С за вартістю. Але якщо він закінчиться, зупиняться всі 40 продуктів. За критичністю це найчистіша А. Ціна тут вас обманює. Другий механізм, найнеочевидніший і найцінніший. Агрегування гасить варіабельність. Десяток ваших хаотичних Z-продуктів окремо непередбачувані, але їхній попит на спільну сировину додається, і піки одного перекривають провали іншого. У сумі виходить майже рівна передбачувана крива. Закон великих чисел працює на вас. Це відоме статистичне правило. Чим більше незалежних, окремо непередбачуваних величин ви складаєте, тим передбачуванішою стає їхня сума. На ньому тримається, скажімо, страхування. Окрему виплату передбачити неможливо, а потік із 1000 виплат цілком прогнозований. Практичний висновок. Спільну сировину часто можна спокійно поповнювати автоматично, навіть якщо самі продукти з неї стрибають як завгодно. Третій. Дешева сировина може виявитися пляшковим горлом. Вона буває копійчаною і водночас стратегічно небезпечною. Один постачальник, довга доставка, немає заміни. За ціною це, і ви скажете «не звертай уваги», а насправді це пряма загроза зупинки виробництва. Тому для сировини потрібна інша вісь оцінки. Не ціна, а ризик постачання. Тих, хто стикався, це відсилає до матриці Кралича. Одне правило заберіть із собою. Ранг сировини дорівнює критичності найважливішого продукту, що від неї залежить. Якщо вона годує хоч один ваш ходовий прибутковий товар, вона недоторкана, скільки б сама не коштувала. Зі сировиною ми рухалися вгору, тепер поглянемо вбік на набори, комплекти, сети. Тут діє та сама логіка залежності, тільки горизонтально. Головна ідея. Набір – це, по суті, специфікація, складена з готових товарів. Щойно ви зв'язали дешевий С-товар із популярним А-товаром у фіксований набір, у дешевого товару зникає власний незалежний попит. Він починає успадковувати попит того популярного товару, з яким його зв'язали. І звідси випливає кілька важливих наслідків. Перший. Найслабший компонент стає воротами. Закінчився той дешевий С, і ви не можете продати весь набір. Дефіцит копійчаної дрібниці тепер блокує продаж дорогого комплекту. Та сама логіка, що й із сировиною. Критичність перетікає до того, від кого ти залежиш. Другий наслідок, найсмачніший, це інженерія маржі. Беремо популярний, але низькомаржинальний товар. І беремо рідкісний, але прибутковий. З'єднуємо їх у набір. Популярний тягне за собою прибутковий, якого людина сама б не помітила. Ви буквально конструюєте маржу самі. Це момент, коли ці типи перестають бути просто описом і починають працювати разом. Третій. Згладжування варіабельності. Хаотичний Z-товар, поставлений у пару зі стабільним X, починає рухатися передбачувано. Він тепер їде на чужому рівному попиті. Четвертий, будьте обережні, це канібалізація проти ореолу. Набір може з'їдати продажі повноцінного A-товару. Люди беруть дешевший комплект замість дорожчого товару окремо, і ви втрачаєте маржу там, де не очікували. А може бути навпаки, набір знайомить покупця з вашим C-товаром, як троянський кінь, і потім людина купує його окремо. Ці два ефекти треба відстежувати, бо вони протилежні. Набір має власний ранг, окремий від компонентів. Кожен продаж рахуйте лише один раз, або як набір, або як окремі товари. Інакше система порахує його двічі, що призведе до подвоєння цифр і спотворення даних аналізу витрат, прибутків і обігу. А тепер найцікавіше для більшості з вас. Усе, що ми робили з товарами, без змін працює на клієнтах. Той самий об'єктив, просто наведений на інший бік, на бік попиту. Виміри ті самі, лише перекладені. Кількість – це частота замовлень. Ціна – середній чек, наскільки великі його замовлення. Маржа – прибутковість клієнта, але обов'язково з урахуванням знижок, вартості обслуговування і відстрочок платежу. А X, Y, Z – це регулярність. Клієнт замовляє рівно чи рвучко. Найкорисніший зріз для клієнтів – обсяг протиприбутковості. Скільки клієнт у вас залишає грошей і скільки ви на ньому насправді заробляєте. Перший майже завжди викликає жваву реакцію в залі.
Великий, але токсичний клієнт. Великий оборот при цьому постійно вибиває з вас умови, знижки, відстрочки. Усі менеджери за нього б'ються, бо він великий. А коли ви чесно порахуєте реальну маржу з усіма поступками і витратами на обслуговування, там 0 або мінус. Рішення – порахувати справжню рентабельність і перестати давати знижки. Другий – тихий прибутковий клієнт. Малий, надійний, регулярний, маржинальний. Його часто не помічають саме тому, що він не шумить і не вимагає. А таких треба не просто цінувати, їх треба клонувати, тобто свідомо шукати схожих. Третій – дрібний клопіт. Замовляє часто і по дрібниці, неприбутково, з'їдає час менеджерів на оформлення. Рішення – перевести на самообслуговування, ввести мінімальну суму замовлення. Четвертий – непередбачуваний кит. Великий, але хаотичний. Тут подвійна проблема. І ризик концентрації, бо за великий шматок вашого обороту залежить від одного, і неможливість планувати. Рішення – свідомо диверсифікувати залежність від нього. Будь-який інструмент має межі, і чесно про них сказати – частина професіоналізму. Назву 5 пасток, у які найлегше потрапити. Перша і найголовніша – сміття на вході. Якщо ваша маржа порахована неправильно, без урахування повної вартості обслуговування, то весь аналіз по маржі – це фантазія на цифрах. Сміття на вході дає сміття на виході, яким би гарним не був метод. Друга – ABC статичний, а бізнес живий. Сьогоднішній товар із групи С може виявитися новинкою, яка ще просто не розкрутилася. Не ріжте хвіст на осліп, там можуть ховатися молоді зірки. Третє. Стратегічна цінність – це не те саме, що фінансова. Деякі позиції тримають заради комплектності асортименту, заради іміджу, заради клієнта-референса, на якого можна послатися. Матриця цього не бачить, а ви повинні бачити. Четверта. Взаємозалежності. Збитковий товар може тягнути за собою продажі прибуткового. Аналіз спільних покупок – це окремий шар, якого ABC не покриває. П'ята. Пороги умовні. 80 на 15 на 5, 70 на 20 на 10. Перевіряйте, наскільки результат чутливий до межі. І не сприймайте конкретні цифри як догму. АБЦ сортує товари за прибутком, але частина асортименту живе за власним правилом, яке перекриває АБЦ-клас. Два найпоширеніші. Обов'язковий асортимент, позиції з правилом «завжди в наявності», які тримають навіть у дешевому С-класі. Хліб, сіль, базові ліки. Дефіцит тут б'є не по прибутку, а по довірі. Не знайшовши потрібного, покупець піде до конкурента. І за рештою кошика теж. Свіжість, фреш. Для швидкопсувних головна вісь не клас, а термін придатності. Молочка, овочі, випічка. Першим продається те, що раніше псується – ФЕФО. А надлишок обертається не замороженими грошима, а прямим списанням. ABC/XYZ дає кістяк. Ці правила добудовують його під специфіку бізнесу. Розведімо все докупи – це головна думка, заради якої ми сьогодні зібралися. Ранг не належить товару окремо. Він поширюється мережею залежностей. Угору – до сировини через специфікацію, вбік – до наборів між товарами, далі – до клієнтів на бік попиту. Усе пов'язано в єдину систему. Класичний ABC показує лише ярлики, застиглі категорії на полиці. Це наче фотографія. Ви бачите, що де лежить, але не бачите, як воно пов'язане і куди рухається. А все найцінніше саме у зв'язках між позиціями. Яка дешева сировина блокує 40 продуктів? Який ходовий низькомаржинальний товар має тягнути за собою рідкісний прибутковий? Який великий клієнт насправді токсичний? Ось де гроші і ось де рішення. Тому коротко, ABC сортує товари, а гроші у зв'язках між ними. Дякую за увагу.